Товариство, я знаходжусь зараз біля входу в український театр міста Одеса. Сьогодні тут намагався виступити Райкін, який публічно підтримав анексію Криму. До цього він виступив спокійно в Києві, і це був його не перший виступ. Все в нього було добре. Але в Одесі його зустріли чемні, небайдужі громадяни, представники Свободи, представники Соколу, представники Дії державницької ініціативи Яроша і ще багато однодумців і моїх друзів. Власне, виступити в нього не вдалося, концерт було зірвано, наприкінці він вийшов, щоб сказати прощальне слово в оточенні поліції Беркута, які його охороняли від злих фашистів, як нас тут уже декілька разів назвали відвідувачі цього театру. І, власне, на цьому все закінчилось. І квіти йому подарував всього лиш генерал Міністерства внутрішніх справ Катеринчук, який до цього очолював управління МВС в Одеській області. Йому величезний привіт. Підбиваючи підсумки, я хотів би сказати, що наступним буде Макс Барських, який на днях отримував нагороду в Кремлі, і його виступ заплановано 4 грудня цього року в місті Одеса. Ми дуже чекаємо на цей концерт і дуже хочемо його тут бачити, пособника окупантів. І на завершення я хотів би звернутись до української влади. Нешановна українська влада, ви заїбали. Я дуже коректно намагався висловлювати, але в мене це не виходить. Тому що я не розумію, як в воюючій країні на 4-му році війни може виступати людина, яка публічно підтримала вбивство українців і війну проти нас. Крім того, ви не робите жодних кроків для того, щоб ситуацію виправити. У нас постійно по Україні катаються кремлівські пропагандисти. Вони заробляють мільйони на українцях, везуть ці гроші в Росію і там віддають їх в російський бюджет на патрони та снаряди, якими вбивають нас, українців. Мені здається, що українська влада проваджує цілеспрямовану програму по популяризації російських пропагандистів в Україні. Я впевнений, що українська влада робить це умисно і цілеспрямовано не ввела військовий стан і не зробила нових законів, які би не дозволяли виступати в Україні і заробляти гроші тим, хто підтримав війну проти України. Мені дуже боляче і неприємно, що ми маємо таку ситуацію сьогодні в нашій державі. І ще більш неприємно те, що сьогодні ця зала на виступ кремлівського пропагандиста була майже вщент заповнена. Але, ми не будемо зупинятись, і ця тенденція по недопущенню кремлівських пропагандистів на територію міста Одеси для початку буде тривати і далі. Якщо влада не може або не хоче, що скоріш за все, припинити це, то це будуть припиняти громадяни України у відповідності до статті 5 Конституції України. Всім дякую за підтримку, дякую всім, хто сьогодні долучився до протесту, дякую Україну за те, що нас дивилися. Слава Україні!